Дня. Вашій увазі надається звіт про виконання бюджету та діяльність управління капітального будівництва Одеської міської ради за 2020 рік. Управління капітального будівництва є виконавчим органом, який відповідно до свого положення здійснює функції замовника з капітального будівництва об'єктів житлового і нежитлового призначення, а також ремонту, реконструкції, реставрації об'єктів охорони здоров'я, освіти, культури, транспорту, торгівлі, зв'язку та соціальної сфери. При виконанні своїх функцій управління в звітному періоді реалізувало заходи відповідно до стратегії економічного розвитку міста Одеси до 2022 року, міських діючих програм в межах затверджених бюджетних призначень. У 2020 році управління було призначено головним розпорядником бюджетних коштів по 18 бюджетним програмам. За звітний період виконувались роботи з проєктування та виконання робіт на 195 об'єктах комунальної власності. Враховуючи виклики, які сьогодні стоять у зв'язку з епідемією коронавірусу, значні обсяги бюджетних коштів були спрямовані на розвиток об'єктів охорони здоров'я та створення належних умов для лікування одеситів. На дані цілі у 2020 році освоєно 430,6 мільйонів гривень, що становить 40% від загальних призначень по лінію капітального будівництва. Масштабні роботи проводились у всіх лікарнях міста. Так, в міській лікарні номер 1 по вулиці Місоєдовській, 32, було виконано реставрацію покрівлі, фасадів, відремонтовані внутрішні приміщення. У попередньому році було відкрито відділення реанімації. У цьому році, у 2020 році, звітному періоді, було відкрито відділення гінекології. Продовжувались роботи з капітального ремонту та поточного ремонту приміщень для розгортання, для відкриття відділень для лікування респіраторної хвороби COVID-19. Проведено капітальний ремонт елементів благоустрою на території лікарні, продовжувалось будівництво інженерних мереж електрозабезпечення та мереж медичних газів. Також відремонтовано приміщення для розташування приймально-діагностичного сучасного відділення. Роботи вже завершені в поточному році і передані медикам для монтажу медичного обладнання. З метою вирішення проблем боротьби з інфекційними хворобами продовжувались роботи з реконструкції будівель інфекційної лікарні по Пастера 5-7. У попередньому періоді були завершені роботи з ремонту 4-го відділення, де відкрито сучасне приймальне відділення. У звітному періоді відкрите дитяче відділення на 35 ліжок в новому корпусі, збудованому на базі старого харчоблоку. Там обладнані напівбокси, маломістські ізольовані палати з виходами до загального коридору. Напівбокси передбачені як для перебування дітей підліткового віку, так і для маленьких дітей з мамами. Відділення спроєктовані і обладнані таким чином, щоб у разі необхідності можна було виконувати всі необхідні ремонтні дії і ефективно надавати допомогу на місці. Крім того, у відділенні передбачено процедурний, маніпуляційний та рентгенологічний кабінети. Також проведено капітальний ремонт корпусу колишньої пральні, у якому відкрито напівбоксоване відділення на 35 ліжок. У новому відділенні організовані 4 автономних бокси з окремими входами, а також 12 напівбоксованих маломістських палат. Завершуються роботи з капітального ремонту корпусу молочної кухні та центрального стерилізаційного відділення. В нових корпусах встановлені сучасні енергозберігаючі вікна, замінено систему водопостачання, каналізації, вентиляції, електричних мереж, виконано повне внутрішнє оздоблення. При оздобленні приміщень використовувалися сучасні матеріали, які відповідають стандартам санітарії та гігієни для інфекційних відділень. Завершено капітальний ремонт під розміщення особистого лабораторного підрозділу. Всі роботи виконані в лабораторії з урахуванням
вимог до приміщень такої лабораторії. Там встановлювались спеціальні вікна, спеціальні двері, змонтовані мережі каналізації, теж окремі спеціальні, вентиляції, охорона системи та системи доступу та протипожежна сигналізація. Також проведено капітальний ремонт внутрішніх інженерних мереж та зовнішніх інженерних мереж, які були потрібні для забезпечення лікарні. Проводився благоустрій території з облаштуванням доріжок, з укладанням тактильної плитки для зручності пацієнтів з вадами зору. Виконано проєктування також з капітального ремонту будівель дитячого та адміністративного корпусу, а також корпусу, який є пам'яткою архітектури по Валіховському провулку, і розпочато проєктні роботи з реставрації головного корпусу циркульного, який на сьогодні знаходиться в незадовільному стані і є пам'яткою архітектури національного значення. Продовжувався капітальний ремонт також 10-ї лікарні по вулиці Маліновського, 61А. Уже йдуть до завершення роботи в відділенні кардіології на 40 ліжок і 6 ліжок інтенсивної терапії. Там проведено вже облаштування сучасного фасаду, енергозберігаючі вікна встановлено, проведено заміну інженерних комунікацій і завершуються оздоблювальні роботи. Виконано частину робіт з капітального ремонту приймального відділення. У нас облаштовується 3 приймальних відділення в 10-й лікарні, в 11-й і в 1-й лікарні, я вже казала, по вулиці Місоєдовській. Тут облаштування приймального відділення проводилось в 10-й лікарні з залученням коштів державного бюджету. Це була субвенція на 2 лікарні, я пізніше ще скажу про 11-ту лікарню. Тут було спрямовано за рахунок субвенції 16 мільйонів з державного бюджету. Проводяться наразі внутрішні вже роботи, десь біля 80% виконано робіт, і в поточному році буде відкрито нове приймальне відділення. В міській лікарні номер 11 проведено капітальний ремонт інженерних мереж медичних газів, і також продовжувався капітальний ремонт окремо розташованої двоповерхової будівлі, де буде розміщено приймальне відділення. У звітному періоді там були замінені перекриття, виконано новий дах, змонтовано, встановлені вікна. Можна сказати, що збудовано з нуля. Відділення буде мати в своєму розпорядженні блок попередньої санітарно-гігієнічної обробки, палати інтенсивної терапії і декілька операційних для одномоментного надання допомоги ургентним хворим. Також кабінети комп'ютерної діагностики, рентген та УЗІ діагностики. Загальний обсяг фінансування робіт з капітального ремонту цього приймального відділення у 2020 році склав 57 мільйонів. Субвенція з державного бюджету у тому числі 8 мільйонів. Міській лікарні номер 5 по Лідерсовському бульвару 11 проводився капітальний ремонт інженерних мереж медичних газів. Можна сказати, що у всіх лікарнях були такі роботи проведені. Виконано частину робіт з поточного ремонту приміщень для розміщення хворих на гостру респіраторну хворобу COVID. На даний час, уже у цьому році, роботи завершені з поточного ремонту. І приступили ми у цьому році до виконання капітального ремонту цієї будівлі. Це дах, фасад, благоустрій і вхідна група з облаштуванням пандусів і інше. У міській лікарні номер 8 по Фонтанській дорозі 110 також виконувалась реконструкція системи киснепостачання. Там встановлено 2 кріоциліндри на 2000 літрів. Проведено капітальний ремонт теж вхідної групи і покрівлі окремого лікувального корпусу, а також виконано ремонт приміщень в цьому корпусі. Крім внутрішніх оздоблювальних робіт, там встановлено пожежну
протипожежну безпеку, дизель-генератор, замінено всі межі. Наразі ремонт теж завершено, роботи проводились в дуже стислі терміни, розумієте чому. І там буде розгорнуто відділення на 120 ліжок, у тому числі до 100 ліжок підведено кисень, і на сьогодні вже відділення готове приймати пацієнтів. Із залученням субвенції з державного бюджету в 8-й лікарні проводився капітальний ремонт будівлі, в якій розміщується поліклініка. Фінансування проходило, нам таку в прошлому році виділили субвенцію на реалізацію надзвичайної кредитної програми «Відновлення України». У тому числі ми виконували роботи по 5 об'єктам на 8 лікарні і ще на 4 школах. Я пізніше на цьому зупинюсь. В міській дитячій лікарні номер 2 по вулиці Дача Ковалевського, 81, продовжувались роботи з реконструкції головного лікувального корпусу, виконувалось проєктування з капітального ремонту приміщень під розміщення травмопункту. Також виконувались роботи в дитячій поліклініці номер 5 по вулиці Генерала Петрова, завершено реконструкцію будівлі амбулаторії сімейної медицини по вулиці Бугаївській, 46, відремонтовані приміщення в двох пологових будинках. Це пологовий будинок номер 1 та пологовий будинок номер 2. Також проводились елементи благоустрою, капітально відремонтовані на Болгарській, 38, це діагностичний центр, та багато іншого. Всього по закладам охорони здоров'я це 37 об'єктів виконувалися роботи управлінням у звітному періоді. Велика увага була приділена розвитку освітніх установ та закладів. На дані цілі в звітному періоді було спрямовано 197,6 мільйона гривень або 18% від загального обсягу фінансування по управлінню капітального будівництва. В рамках даного напрямку виконувались роботи на 57 об'єктах. Завершено капітальний ремонт дитячого садка номер 145 по вулиці Воробйова, 6 шкіл, це 65, 89, 103, 122 на Старопортофранківській вулиці, номер 60 по вулиці Комітетській, гімназія номер 7 по вулиці Ростовській, 4А, і капітальний ремонт проведено центрального корпусу школи номер 75 по вулиці Садовій. У цьому році будуть роботи на даному об'єкті продовжені, буде виконуватись реконструкція будівель, які знаходяться в дворовій частині. Їх буде перебудовано в навчальні корпуси. Проведено ремонт з облаштування системи пожежної безпеки гімназії номер 5. Виконано ремонт спортивних залів школи по вулиці Бреуса номер 8 і школи номер 28 по вулиці Філатова 13В. З метою розвитку спортивної інфраструктури проведено роботи з капітального ремонту шкільних стадіонів. Це школа номер 71 по вулиці Паустовського і ліцею Фонтанський, це колишня школа номер 106 у провулку Дачному 1. Стадіони обладнані футбольними полями, штучним покриттям, баскетбольними та волейбольними майданчиками, біговими доріжками і тренажерами. Також облаштовано спортивний майданчик школи номер 10, стадіон гри в стрітбол школи номер 78 та багато іншого. Для можливості організації корисного та цікавого дозвілля дітей в позашкільний час в межах реконструкції будівлі школи номер 33 по вулиці Космонавта Комарова продовжувалось будівництво центру дитячої та юнацької творчості. Виконано зведення стін, перекриттів, і я думаю, що в поточному році будівництво буде завершено. Крім того, розпочато капітальний ремонт стадіону на території даної школи.
Виконувались роботи також з будівництва школи на житловому масиві Котовського на 1000 місць. Капітальний продовжувався капітальний ремонт дитячих садків номер 88 і 278 по вулиці Небесної Сотні. Також продовжувався ремонт в інших школах, я не буду їх всі перераховувати, бо їх дуже багато. Хотіла ще зупинитись на тому, що у нас була ще одна субвенція на розвиток, соціально-економічний розвиток регіонів, виділено 10 мільйонів, це школа номер 8 по вулиці Бреуса, 59. І за дані кошти було виконано ремонт покрівлі та ремонт фасаду. В цьому році планується виконувати ремонт внутрішніх приміщень, але це вже за рахунок місцевого бюджету. В рамках реалізації надзвичайної кредитної програми відновлення України було спрямовано 12 мільйонів 377 тисяч на 4 школи. Це школа номер 31 по вулиці Гастело, це 39-та школа по вулиці Успенській, 41-та школа на Мічуріна і 49-та школа на Давіда Ойстраха. Співфінансування даної субвенції проводили за рахунок місцевого бюджету, тому що ми згідно норми повинні були платити суму ПДВ від виконаних робіт. І на поточний рік нам уже Кабінетом міністрів затверджено на ці школи на продовження робіт 28,5 мільйона гривень, і будемо роботи продовжувати. Крім зазначеного вище, проводили спроєктування з будівництва дитячого садка по вулиці Пестеля, реконструкції дитячого садка по вулиці Картомишевської, який наразі не експлуатується, капітальний ремонт будівлі школи 56-ї по вулиці Тетяністої та ще багато іншого, десь 20 об'єктів сфери освіти. В межах виконання завдань з розвитку об'єктів спортивної інфраструктури проведено капітальний ремонт будівлі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи по вулиці Космонавта Комарова, це 5-та школа. Елементи благоустрою зі скейт-майданчиком в районі будинку 9 по Паустовського. Бігові дорожки облаштовано в межах вулиць Качалова Полтавської. Також облаштовано стадіон для гри в стрітбол по вулиці Комітетській. Ну, багато іншого. Спортивні майданчики, як за рахунок коштів громадського бюджету, депутатського фонду, ці об'єкти такі не високовартісні, і кошти спрямовувалися саме за рахунок громадського бюджету, це 5 мільйонів 917 тисяч і 376 тисяч депутатського фонду. Завершено проєктування спортивного комплексу по вулиці Корольова, 90В. Це високовартісний об'єкт, хотілося б його, він дуже потрібний, хотілося б його збудувати. Ми пробуємо отримати кошти з державного бюджету, наразі подаємо документи на отримання субвенції на розвиток спортивних об'єктів саме на цей об'єкт. Продовжувалась реалізація заходів з реконструкції зоологічного парку. У 2020 році завершено перший етап реконструкції, улаштовано технологічний проїзд, встановлено нову огорожу та відкрито вхідну групу з боку Преображенського парку. Там, я думаю, що багато з хто з вас бачив результати роботи. Відразу за аркою, як заходиш, відкривається прекрасний вид на пташине озеро. Цю частину вже благоустроєно і радує око, якщо так можна сказати. І ми продовжуємо проєктування наступних етапів. За наявності бюджетних коштів будуть виконуватись роботи подальші з благоустрою, з ремонту вольєрів, господарських приміщень і будівель та інше. Виконано капітальний ремонт території вздовж скверу імені Жани Лябурб на ділянці від вулиці Софіївської до Торгової. Це один з найбільш масштабних по управлінню проєктів в рамках заходів з благоустрою території.
В межах даного проєкту виконані роботи з демонтажу старого асфальтового покриття, улаштовано інженерні мережі, зливові та освітлення, виконано укріплення схилів, облаштовано алеї, оздоблено тротуарною плиткою, встановлено лавки, урни та інше. За звітний період на реалізацію проєкту спрямовано кошти в розмірі 37 мільйонів. Також проводився капітальний ремонт елементів благоустрою в різних районах міста, десь за 13 адресами, і за рахунок коштів державного бюджету облаштовано дитячий спортивно-гральний майданчик в парку ентузіастів. Також розроблялася проєктно-кошторисна документація скверів імені Плохого і на скверу Регенсбург. Загальні видатки на реалізацію заходів з благоустрою склали 53 мільйони гривень. З метою забезпечення житлом громадян, які відповідно до діючого законодавства потребують поліпшення житлових умов, в минулому році було завершено будівництво житлового будинку номер 45 по вулиці Бочарова. Я і в минулому році, коли звітувала, розповідала, що це проблемний об'єкт, який був розпочатий будівництвом ще у 2005 році і повинен був збудований бути у 2009 році, але так сталося, що було будівництво призупинено, і тільки з 2017 року за рахунок місцевого бюджету цей будинок було добудовано. Наразі проводиться також коригування документації з будівництва житлового будинку номер 29 на жилмасиві Котовського. Проведено було капітальний ремонт квартири, яка надана під розміщення дитячого будинку сімейного типу по вулиці Педагогічній. В межах міської цільової програми забезпечення житлом окремих категорій громадян на 2018-2020 рік надано два довгострокових пільгових кредита одній молодій родині і одній родині учасника бойових дій на загальну суму 2 мільйони 400 тисяч. В цілому на будівництво, ремонт та придбання житла було спрямовано 44,9 мільйона гривень. Продовжували заходи з розвитку інженерної інфраструктури. Завершено капітальний ремонт Новоаркадійського колектору від вулиці Генуезької до Шампанського провулку. Наразі розробляється вже останній четвертий етап до урізу моря. Проводилось будівництво кабельних ліній в Суворовському районі електропостачання. Розпочато капітальний ремонт Деволановського узвозу з інженерними мережами. Всього роботи проводились по 19 об'єктам і спрямовано 69 мільйонів 239 тисяч гривень на дані цілі. В межах напрямку будівництва, капітальний ремонт та реконструкція об'єктів комунальної власності завершено реконструкцію адміністративної будівлі в Суворовському районі по Добровольського 106. Там відкрито центр надання адміністративних послуг. Також завершено роботи в центрі соціального обслуговування на проспекті Добровольського 120А. По вулиці Канатній 134 відремонтовано підвальні приміщення для розміщення коворкінгового центру. Виконано реконструкцію будівлі комунальної власності по проспекту Шевченка 8. Розпочаті роботи міського центру гуманітарної допомоги на вулиці Хімічній 4. Відновлено роботи на Дальницькій 2. Це реконструкція будівлі для розміщення на центру надання адміністративних послуг Маліновського району. На дані заходи спрямовано 91,6 мільйонів гривень. З метою збереження об'єктів архітектурної спадщини міста Одеси завершено ремонтно-реставраційні роботи на 9 об'єктах. Це житлові будівлі по вулиці Гоголя 5-7-9, по вулиці Ланжеронівській 19 та 24, по вулиці Пушкінській 8 та Пушкінській 78, а також продовжувались роботи ще
на багатьох об'єктах. Це Гаванна 9, Дерибасівська 31, Єврейська 12 і 14, Дому Лібмана по Преображенській 23, реставрація центру дитячої та юнацької творчості «Дивосвіт» по вулиці Спиридонівській, 10. Там дуже такі роботи, навіть не реставраційні, тому що ця будівля давно знаходилась в поганому стані. Там укріплення фундаментів і багато таких робіт саме з укріплення будівлі. Ну, в зв'язку з тим, що це пам'ятка архітектури, і будуть проведені реставраційні роботи. За звітний період по об'єктах сфери охорони пам'яток культурної спадщини було виконано робіт на суму 131,9 мільйонів. На забезпечення діяльності управління капітального будівництва спрямовано 19 мільйонів 342 тисячі. Це кошти на оплату праці, підвищення кваліфікації посадових осіб, охорона будівель, оплата комунальних послуг, енергоносіїв, предмети, матеріали та обладнання довгострокового користування. Всього управлінням капітального будівництва на виконання робіт за рахунок бюджетних коштів освоєно 1 мільярд 108 мільйонів 888 тисяч 190 гривень. За рахунок спеціального фонду 1 мільярд 81 мільйон 623 тисячі, це у тому числі кошти державного бюджету 48,4 мільйона або 4,36%, кошти обласного бюджету 3 мільйони 70 тисяч або 0,28%, а інші кошти бюджету розвитку, що склало 95,4% від загального обсягу освоєних коштів. Видатки громадського бюджету 12 мільйонів 130 тисяч, депутатський фонд 509,7 тисяч гривень. За рахунок загального фонду освоєно 27 мільйонів 265 тисяч. В цілому освоєно коштів спеціального фонду бюджету за звітний період, освоєння склало 94,6%. По загальному фонду 92,5%. У мене все. Дякую за увагу. Здравствуйте, телеканал «Одесса Лайф». У нас вопрос относительно того, что мы знаем, управление капитального строительства заказывало проектировку, корректировку проекта ремонта и реставрации дома Либмана. Соответственно, какие изменения внесли в проект реставрации? Вы уже упоминали его сегодня. И почему здание не было законсервировано на зиму? Кто-то понес за это ответственность? Именно дом Либмана. Ну, коригування документації було визвано тим, що в процесі роботи виникла необхідність укріплення основних конструкцій, що не було передбачено першим проектом. В процесі роботи на таких об'єктах, скажімо, дуже часто виникає необхідність коригування документації, тому що не передбачуєш, що може там, які можуть додаткові роботи виникнути. То, що стосується консервації, для того, щоб виконувати консервацію, необхідно було визначитись з виконавцем робіт. У нас виникли з ними проблеми, тому на даний час розірвано договір, і ми по відкоригованій документації провели відкриті торги, визначили нового підрядника, і він буде виправляти все те, що відповідно до нового проекту відкориговано потрібно виконати. Хто підрядчик, коли почнеться роботи? Ще раз. Хто новий підрядчик, коли почнуться роботи? Роботи розпочнуться найближчим часом, як тільки будуть погодні умови достатньо нормальні. Назвати підрядну організацію, вибачте, я не можу, у нас дуже багато об'єктів не утримується в голові. Якщо потрібно, я можу додатково потім вам дати цю інформацію. Ще один вопрос, потім передам колеги. Як продвигається зараз ремонт Довалановського спуску? Ми знаємо, що вибрано опять був підрядчик Росдорстрой. Соответственно, що вже проведено, що ще тільки збираєтесь зробити? Да, да, да. Что еще предстоит?
Ну, на сьогоднішній день підрядником виконано роботи по заміні трубопроводу. Це діаметром 700 там, і 800, я не технічний працівник, можу не сказати вам точно. Там іде відновлення колектору, це підземна частина, тобто роботи проводяться сьогодні на підземній частині саме. Це проводиться методом навивки, от тут є, можете побачити, навіть видно, заміна йде трубопровода і сама навивка. Закуплені матеріали для заміни інженерних мереж, майже вже по всій лінії, сам Деволановський узвіз має довжину 710 метрів, якщо я не помиляюсь, і вже майже по всій довжині саме от ці роботи виконані на одній трубі і на іншій. Зараз закуплені матеріали, будуть виконуватись роботи по заміні електричних мереж, силових кабелів, мереж зв'язку, і після цього, коли ці роботи будуть завершені, розпочнеться ремонт проїжджої частини, яка передбачається там повністю заміна дорожнього полотна, встановлення пішохідної зони, ну і все інше. Скільки денег вже потратили на цей колектор? Я думаю, що близько 30 мільйонів. І ви говорили по поводу бульвара Жванецького, відповідно, прокомментируйте, пожалуйста, причина именно некачественных работ, почему тут не работают солнечные батареи на светильниках и повреждено покрытие. Ну, якщо там є якісь недоліки в роботі, то вони будуть виправлені підрядником. Є гарантійні терміни, і якщо ми маємо якісь претензії до якості виконаних робот, то вони будуть виправлені. Сказати вам більш детально я не можу, бо немає в мене такої інформації, я з економічних питань заступник, тому якщо є необхідність, давайте запити, і ми вам розкажемо все більш детально. Гарантійні терміни відповідно до законодавства 10 років. Телеканал «Репортер», у нас питання по цифрах. Нагадайте, будь ласка, загальну суму, яка була витрачена на облаштування, точніше, медзакладів. Медичних закладів? Зараз скажу. Об'єкти охорони здоров'я 430 мільйонів, 430,6 мільйона. Це найбільша частка з ваших витрат? Це найбільша частка, це 40%. Да. Якщо у минулому році у нас найбільша частка бюджетних призначень була спрямована на розвиток об'єктів освіти, то в 2020 році це об'єкти саме охорони тобто здоров'я. Тобто ми можемо стверджувати, що якщо складати рейтинг, на першому місці будуть медзаклади, на другому просвіта і третє – культурна спадщина. Так. 1,108 мільйона – це загальний обсяг виконаних робіт. А скажіть, будь ласка, з цих грошей скільки надала держава у вигляді субвенції? Субвенція була виділена 48,4 мільйона гривень, що склало всього 4,3% від загального обсягу. Це, як казала, це субвенція на розвиток соціально-економічний, школа Бреуса 8 мільйонів, потім 18 мільйонів на приймальні відділення і на благоустрій території. Тобто незначна допомога від держави? Ну, якщо дивитись, що це всього чуть більше 4%, то незначно. Дякую. Доброго дня, Олена Дубчак, телеканал «Медіаінформ». Якщо ви не проти повернутися трошки до Доволановського узвозу, то ще будуть комунікації зроблені, це добре, дорога також. Як щодо будівель? Наскільки мені відомо, їх власники мали б привести їх в порядок? З ними ведуться якісь перемовини? Що взагалі будуть із цими будинками? Ну, я вам скажу, що управління капітального будівництва визначено замовником саме з капітального ремонту Деволановського узвозу. Це стосується саме колектора та проїжджої частини. Те, що стосується житлових будинків, ми до цього поки не маємо ніякого відношення. Наскільки я знаю, там займаються інші структури, вивчають на сьогодні ситуацію, кому належать ці будівлі, хто там власники їх, і будуть вирішуватись питання, але це не в межах нашого проєкту.
Добрый день, Евгений Коган. Василий Владимирович, во-первых, пожелание такое, вы отвечаете за, не только за экономический блок, но и вообще за весь, за все управление, поэтому уж извольте. Это первое. Второе, скажите, пожалуйста, где-то в открытом доступе можно увидеть ту информацию, которую вы, так сказать, так пробежались, а именно по каждому объекту, сколько было затрачено на каждый объект и на какие работы? 195 объектов где-то есть, сколько было конкретно, не просто на медицинские, лечебные? Безумовно. Через... Вот где это можно найти? Скажите. Безумовно. У нас буде на офіційному сайті наш звіт опубліковано, і якщо потрібно, можемо надати детальну інформацію, скільки було виділено коштів, скільки освоєно, і по кожному розрізі кожного окремого об'єкту, тому що нам так і виділяють кошти, на сьогодні це все прозоро і звіт, собственно говоря, тільки про деньги. А не про, ну, якби я зупинялась на кожному об'єкті, то, мабуть, ми тут сиділи б не одну годину. Хорошо, так тогда вопрос. Вернемся к дому Либмана. К тому, к той фирме, которая не выполнила свои гарантийные, свои обязательства по заключенному договору, были применены какие-то штрафные санкции? Если да, то на какой объем и какой ущерб от их бездеятельности, так сказать, этот объект коммунальной собственности, так скажем, ну, пострадал? Я вам хочу сказати, що їм оплачено тільки ті види робіт, на які були представлені акти виконаних робіт, які були виконані, тому вони були сплачені. Я зараз вам не готова сказати, скільки точно, ну, чуть більше 2 мільйонів. І до тих робіт, які вони виконали, претензії, і які оплачені, претензії немає. Щодо вияснення обставин, які збитки були надані, то я думаю, що збитки були тільки в тому, що невиконані роботи були ті, що передбачені були проектом, і в ті терміни, які були заплановані. Ну, у зв'язку зі, скажімо так, що на сьогоднішній день йдуть там судові справи з цим підрядником і по дому Русова, то у нас не було другого виходу, скажімо так, як поміняти підрядника, який, я думаю, що виправить всю ситуацію. Скажіть, будь ласка, в принципі, більш подробну інформацію, скажімо, ну от, було ли зроблено заключення о тому, що якщо дом простояв всю зиму фактически без крыши, был ли нанесен ущерб, который потом потребует больших работ, скажем, по укреплению фундамента, по, скажем, я не готова вам зараз відповісти на це питання. Якщо потрібно, то наша технічна служба може надати вам детальні роз'яснення, на які я зараз не готова відповісти. Скажіть, це більше к вашому управлінню, или це все-таки більше к управлінню комунальної собственності вопрос, который, так сказать, должно наблюдать за состоянием? Это чей вопрос? Ну, или давайте так, я уточню. На время производства работ кто отвечает за этот объект? Вы или кто-то? Замовник, яким є ми, да, управління капітального будівництва. Хорошо, ви вже упомянули дом Русова. Скажіть, в якому состоянии знаходиться дом Русова? Сколько, если можно, на нього було потрачено средств, по крайней мере, в 2020 году на його, ну, у 2020 році ми не фінансували будинок Русова. Були роботи ті, які виконані, завершені ще в 2019 році. Посилення внутрішніх приміщень, перемичок, там все, що необхідно було виконати, це дах і реставрація фасаду, заміна вікон. И пока все. Скажите, дом Русова сегодня готов к эксплуатации или нет? В якому плані, ну, до експлуатації? Там же внутрішні приміщення не оздоблені, тому наразі проводяться інженерні мережі. От ми замовниками є на поточному році будівництво інженерних мереж електропостачання, а далі необхідно виконувати внутрішні роботи. Це вже дуже не в межах того проекту, який ми виконували. Це буде окремі проекти, будуть під розміщення якихось структур, яких буде прийнято рішення там розмістити. Ну от сьогодні дом Русова знаходиться, так сказати, в чому оперативному управлінні, називаємо це так, якщо можна такий термін підтвердити. У зв'язку з тим, що ми його роботи не ввелись в експлуатацію, наш об'єкт, то сьогодні ті роботи, які зроблені, поки що знаходяться у нас на балансі до моменту введення об'єкта в експлуатацію. Наразі готуються документи на введення. Ті роботи, які плануються далі до введення його до состояния здачі в експлуатацію, як, ну, ви б оцінили, ну, степень готовності дома сьогодні?
50%, 40%. Ну, я не розумію, які необхідно сьогодні виконати роботи всередині будівлі, тому оцінювати загальний відсоток виконаних робіт неможливо. Фасадні роботи завершені 100%, тобто окремі якісь види робіт зовнішні завершені на 100%. Внутрішні роботи, тільки посилення було в межах того проєкту, який у нас виконувався. Скажіть, от в принципі, что в этом году планируется, если ну, по бюджету этого года какие-то работы на доме Русова, если да, то какие? И достаточно ли этих работ было для того, чтобы дом был передан в эксплуатацию все-таки? Ну, я вже сказала, що ми виконуємо інженерні мережі, це вже укладено договір, і вони найближчим часом будуть завершені ці роботи. Під розміщення хореографічної школи там є передпроєктні роботи, а більше я не знаю, які там будуть розміщувати структури і в планах управління капітального будівництва саме на сьогоднішній день немає. Слушайте, коли почнуться реставраційні роботи на Закиївській 15? Я помню, що у вас був заказчик. Звісно, сроки для цього. Такой вопрос. По Пушкинской 8. Регулярно туда... Это, если не ошибаюсь, здание прокуратуры. А, нет, ГРУ. Пушкинська 8 – це житловий будинок. Житловий, так делали під'їзд. Житловий скажите, будинок, да, відремонтовий. На здание прокуратуры были затрачены деньги в бюджете прошлого года, если не ошибаюсь, 20 миллионов. На какие цели, какие работы выполнило управление капитального строительства на этом здании? Можете вспомнить? Це ремонтно-реставраційні роботи, тому що це будівля є пам'яткою архітектури, тому... А можна конкретніше, ремонт... можна? Или тогда дай справку подготовите, ладно? Да. Хорошо, тогда... На ваш запит зробимо вам довідку з видами робіт. Я прошу прощения, по Софіївській 15, если можно получить информацию? По Софіївській 15 на минулій сесії 17 числа, яка відбулася, нам виділили кошти на проєктування. Тому зараз буде вестися укладено договір і будуть проводитись роботи з проєктування по завершенню отриманню експертизи і дозвільних документів і наявності бюджетних коштів будуть виконуватись роботи на даній будівлі. А хто займається проєктировкою? Наразі не можу вам сказати, хто займається. Ми проводимо спочатку оцінку вартості проєктних робіт, а потім будемо проводити закупівлю на Прозоро і будемо визначати виконавця робіт. І по Воронцовському базу, коли він буде вже відреставрований? І чому задержується непосередньо робота? Ну, затримки у нас в зв'язку з відсутністю фінансування, як завжди. Проводиться на сьогодні проєктування фасадних робіт на самій будівлі. І потім, якщо будуть кошти, ну, ви розумієте, що кошти немалі і на все не вистачає. І ми спрямовуємо сьогодні саме на ті... потреби, які вкрай потрібні. А там ми виконуємо проєктування і ну, будемо сподіватися, що ситуація покращиться і ми зможемо трошки десь не на медицину, а вже і на реставрацію, на відновлення пам'яток і на благоустрій більше спрямувати коштів. А скільки коштів не вистачає? Скільки не вистачає? Ну, ще немає вартості, тому що йде проєктування, але я думаю, що там йде на сотні мільйонів. Це реставраційні роботи і всередині будівлі, і зовнішні роботи, відновлення будівлі. Там ще є окремо розташовані будівлі, які теж входять до комплексу палацу Воронцовського. Це стайні, де колись була там хореографічна школа, це також є пам'ятками. І якщо це вже робити, то потрібно виконувати в комплексі, а це сотні мільйонів. Тому ми просимо допомоги у держави, але, як бачите, не дуже багато коштів нам виділяють.
И вот вы упоминали Дом молодежного строительства на Бочарова, если я не ошибаюсь. Он уже сдан? И если нет, то когда будет сдан эксплуатация? Роботи з будівництва завершені. Наразі ми отримуємо сертифікат відповідності. Це, скажімо так, не одного дня робота. Ми даємо всі документи на відповідні структури, отримуємо цей сертифікат. І це буде тоді називатись, що він введений в експлуатацію. На сьогодні будівельні роботи завершені там. А когда будет сертификат получен? Документы уже находятся, если я не помиляюсь, с месяца два, но пока нема результату. Ну, вы знаете, что у нас там менялись структуры на державном уровне, поэтому пока его не отримали. И последний вопрос. На какой стадии проектирования строительства нового дворца у центрального аэропорта? Я помню, что был объявлен тендер. Кто претендует сейчас на победу в тендере? И какое определили тех задание? У нас поки нема переможця на виконання робіт, тому не можу вам назвати. Тех задание какое? Технічне завдання на будівництво цього. Ну, зараз я вам не скажу, в мене нема таких даних, щоб вам відповісти. Якщо можна, ми підготуємо вам довідку таку і на, по кількості глядацьких місць. І є така довідка, але я зараз не готова вам відповісти. Светлана Дмитрівна, ще вопрос. Ви упомянули о том, що гарантійне обов'язательство підрядчиків 10 років на реставрації пам'ятників архітектури. Ви можете вспомнити, а лучше назвать цифру, допустим, претензийных обязательств, ну, которые были на порядке претензий, выставлены тем подрядчикам, которые, в принципе, так сказать, некачественно выполнили реставрационные работы, которые, допустим, они либо переделали на какую-то сумму, либо заплатили в виде штрафных санкций. Ну, у нас претензій не було, але виконували вони в межах нашої співпраці. Ми надсилали листи з необхідністю виправити роботи. Такі роботи проводились. Ну, зараз мені на думку прийшов це будинок на вулиці Катеринінська, ріг Приморського бульвару. Це Приморський бульвар 8. Там були неякісно виконані роботи, і підрядник виправляв їх в процесі термін, гарантійні терміни. И если не возражаете, можно вопрос по заброшенному садику Каркашадзе? Помните, вот он уже довольно долго находится в разрухе и появился формат в 2020 году. Якобы была приватизация, и там должен был появиться центр для деток с инвалидностью. Вот нас цікавить сама інформація про закинуті садки, що з ним буде? Роз'ясніть, будь ласка, ці ситуації. Ну, це більше питання, мабуть, до департаменту освіти, який володіє цією ситуацією. Я вам хочу сказати, що ми мали намір виконувати реконструкцію цього дитячого садка. Була навіть виконана проєктно-кошторисна документація. В зв'язку з тим, що він розташовується на невеликій території, там його розширити неможливо було. Тому вартість об'єкта висока, а кількість місць там в цьому дитячому садку невелика. І ми подавали цей проєкт на серед один як пріоритетний, коли надавали документи на фінансування по надзвичайній кредитній програмі, но його не цей об'єкт не пройшов у зв'язку з тим, що коли поділити загальну вартість на кількість дітей, то отримуємо високу вартість одного місця дитячого. І цей проєкт не пройшов, а вкладати такі гроші в реконструкцію цього дитячого садка тоді не було тих коштів, тому реконструкція не виконана, а що зараз з ним, я не володію цим питанням. Чи його хтось приватизував, чи ні, не знаю. Тобто далі, поки чи відбудеться ця реконструкція, чи будете ви надалі подавати прохання так стосовно цього проєкту? Прохання, так. Через кількість дітей? Ми в минулому році так
на державний бюджет подаються заявки і документи на, скажімо так, напередодні. Десь до вересня місяця ми вже даємо заявки, пишемо листи на наступний рік. Тому ми цей садок включали до переліку інших об'єктів в зв'язку з тим, що не вистачає місць в дитячих садках і серед інших тих, що ми планували, і Каркашадзе також подавався. Ну, кошти державного бюджету не виділяються, з місцевого не вистачає також. Дякую. Да, будь ласка. Пан Лен, у мене такий, може бути, фінальний вопрос. Скажіть, будь ласка, откуда істочник происхождения тих денег, за які були куплені два автомобіля Toyota Camry в вашому управлінні? І вот эту составляющую вашої роботи? Ну, управління капітального будівництва фінансується, частина співробітників фінансується за рахунок місцевого бюджету, це 22 чоловіка. У нас є підрозділ, який створений при управлінні, і він фінансується за рахунок спеціального фонду, тобто за рахунок власних надходжень від нашої діяльності, саме з проведення технічного нагляду на об'єктах будівництва. Відповідно до законодавства, до зведеного кошторисного розрахунку включаються витрати на утримання служби замовника і на технічний нагляд у розмірі 2,5% від вартості робіт, ну там своя процедура від глав 1.10 саме. І це були наші власні надходження, саме ті, що ми, скажімо так, отримали за свою роботу по технічному нагляду за об'єктами. Ми можемо залучати сторонні організації на ведення технічного нагляду, і у нас такі були, скажімо так, кілька об'єктів, може, навіть з десяток, де ми залучали сторонні організації. От в рамках надзвичайної кредитної програми всі 5 об'єктів там проводить стороння організація, яка на підставі тендеру ми її залучили. А на інших об'єктах нашими працівниками проводиться технічний нагляд, і це кошти власні надходження. От спосіб використання цих власних коштів – це прерогатива самого управління. Ну, згідно з бюджетним кодексом, вони витрачаються на утримання саме служби замовника. Тобто я хотів спросити, що ці гроші самоуправління заробило, само вирішило, яким образом їх потратити? Ну, не без, скажімо так, у нас є керівництво, з яким ми погоджуємо спрямування коштів, і навіть є у нас кошти загального фонду, нам їх виділяють одною, скажімо так, сточкою. От, наприклад, нам надали 5 мільйонів загального фонду, це на наші, скажімо так, на наші потреби, на об'єкти, ті, що ми виконуємо роботи, але ж ми також погоджуємо з заступниками міського голови, пишемо листа, де просимо дозволити спрямувати кошти на ті чи на інші витрати, чи це підключення до інженерних мереж, чи це виготовлення технічних паспортів, сертифікатів, чи інше. Но це кошти, які ми, скажімо так, заробили і маємо право використовувати на власні цілі. На цілі управління, скажімо так. Дякую вам.